Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. З 2 листопада набули чинності нові правила видачі ID-карток. Відповідну постанову 1109 зареєстрували у Кабміні. Ініційована вона була міграційною службою. Про те, як отримати паспорт нового зразка, зараз говоримо на Українському радіо «Дніпро». Гість нашої студії – начальник управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та еміграції Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Юрій Булах. Вітаю вас, пане Юрій. Доброго дня всім слухачам. Та заступник начальника відділу з єдиним державним демографічним реєстром Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Артем Максименко. Вітаю вас, пане Артеме. Пане Юрію, перше питання до вас. Скільки видано ID-карток цього року в нашій області? Рік ще поточний не закінчився, але вже на цей час у нас оформлено з початку року більше 120 тисяч таких документів. Хочу зауважити, що документування паспортами нового зразка міграційна служба розпочала ще 1 січня 2016 року. Вже по нашій області за цей час видано громадянам і мешканцям нашої області більше 535 тисяч таких документів. Те, що стосується їхньої кількості. Розкажіть про нові правила видачі ID-карток. Ви тільки що послалися на постанову нашого уряду 1109. Дійсно, 1 вересня 2021 року уряд прийняв постанову за ініціативою міграційної служби, яка внесла відповідні зміни до постанови від 2014 року 289 про порядок оформлення документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу, чиї спеціальний статус громадянам, які проживають на тимчасово окупованій території України, та порядку оформлення і видачі, обміну, пересилання, вилучення, повернення державі, визнання недійсним та знищення паспорта громадянина України, затвердженого у 2015 році 25 березня, постановою 302. Які основні зміни, ті, які набули ці постанови? Головна зміна – це те, що тепер громадяни для оформлення паспорта можуть звернутися до любого територіального підрозділу чи територіального органу Державної міграційної служби в незалежності від місця проживання. Це така головна зміна. Так, у нас на період пандемії урядом були запроваджені такі заходи, як можливість звернення не за місцем проживання, але вони були тимчасовими і не мали відповідного закріплення на такому рівні. Тепер громадяни отримали таку можливість. Також я хотів би додати те, що раніше у нас особи, які знаходились під вартою, вони могли отримати, але в нас ще були громадяни, які опинилися під арештом, не будучи засудженими, провина яких ще не доказана, що вони є злочинці, але у відношенні них не були ці заходи щодо документування відображені нормативно-правовими актами. Зараз така категорія осіб також має можливість звернутися, перебуваючи в слідчих ізоляторах, для оформлення паспорта громадянина України. Новиною також є те, що громадяни України, які постійно проживають за кордоном, вони також отримали можливість звернутися для оформлення, перебуваючи на території України, паспорта громадянина України. От. І особи, які забажали повернутися на постійне місце проживання в Україну, я маю на увазі особи громадяни України, також мають можливість, не звертаючись до консульських установ, де вони перебували на обліку, безпосередньо через міграційну службу за місцем свого фактичного проживання, звернутися для оформлення ID-карт. Новиною також є те, що особи, які досягли 14-річного віку і документуються паспортом вперше, це мається на увазі особи від 14 до 18-річного віку, вони мають можливість, не звертаючись в податкову службу, отримати реєстраційний номер облікової картки платника податків.
який називається ще в народі ідентифікаційний код. Також при наявності технічних умов в підрозділах міграційної служби відомості про реєстраційний номер облікової картки платника податків, якої внесені до паспорта чи свідоцтва про народження, а також маючи його в електронній формі, особа може надати міграційній службі для внесення відповідно до паспорта. Це в тому випадку, якщо в неї відсутній дійсно ідентифікаційний код. І це проводиться в автоматичному режимі, перевірка і внесення відповідних даних. Ну, це головні такі новини, те, що стосується нововведень при оформленні паспортів. Є ще така новина, що раніше у нас паспорти зберігалися протягом року до моменту їх знищення, в тому випадку, якщо людина не отримала їх своєчасно. По минуванням часу 6 місяців служба направляла повідомлення особі про необхідність отримати виготовлений для нього паспорт. Якщо особа не зверталась протягом року, цей паспорт знищувався. Тепер ці терміни збільшені. Через рік після того, як паспорт виготовлений, буде направлятися повідомлення, що особа повинна отримати, і паспорт буде знищуватися через 2 роки. Є тут і винятки в тому випадку, якщо особа написала, звернулася з відповідною заявою про те, що вона за якихось об'єктивних обставин не може його отримати, подає відповідну заяву, то цей паспорт зберігається тепер протягом 3 років. Це такі зміни. Тільки по заяві громадянина? По заяві громадянина до 3 років, так. Давайте нагадаємо нашим радіослухачам, які необхідні документи потрібно подати, щоб оформити ID-картку. Будь ласка, пане Артеме. В разі звернення особи, яка досягла 14-річного віку, необхідно надати наступні документи. Свідоцтво про народження або документ, що підтверджує факт народження, виданий компетентними органами іноземної держави. Оригінали документів, що підтверджують громадянство та посвідчують особу батьків або одного з батьків на момент народження особи, які перебували у громадянстві України. У разі відсутності таких документів, або коли батьки або один з батьків такої особи на момент її народження були іноземцями або особами без громадянства, або у разі, якщо особа набувала громадянство України, подається довідка про реєстрацію особи громадянином України. Також може надаватись додаткова змінна інформація, як то ідентифікаційний код, як вже раніше казав Юрій Євгенійович, але також, як раніше зазначив Юрій Євгенійович, що на сьогоднішній день є можливість одночасно оформити, якщо у особи при досягненні 14-річного віку не було ідентифікаційного номеру, не було йому присвоєно, то одночасно з оформленням паспорта громадянина України вперше по досягненню 14-річного віку можна також оформити і ідентифікаційний код. Ця послуга здійснюється лише в разі, якщо особа зареєстрована, має зареєстроване місце проживання. Якщо ж це особа звертається з питання втрати паспорта, то достатньо надати лише реквізити втраченого паспорта та за наявності, звичайно, якщо є якась додаткова змінна інформація, як то ІНН-код тощо, та квитанцію. Цього, в принципі, буде достатньо, якщо особа втратила паспорт. До речі, вперше особа не подає квитанції, так як вперше по досягненню 14-річного віку особи документуються безкоштовно. Також в разі обміну паспорта, наприклад, по досягненню 45-річного, 25-річного віку особи, які мали паспорти громадянина України зразка 94-го року у формі книжечки, або ж в разі обміну у зв'язку з зміною додаткової змінної інформації, як то прізвище, у разі, якщо там особа змінила прізвище по шлюбу, там тощо, надаються відповідно паспорт для обміну і відповідні документи, які підтверджують цю додаткову змінну інформацію в разі зміни, свідоцтво про зміну імені, там свідоцтво про шлюб і також квитанції. Який термін оформлення нового паспорту? Термін оформлення нового паспорту визначений законом про єдиний державний демографічний реєстр. І цей термін має регламентний режим і терміновий. В регламентному режимі паспорт громадянам України видається протягом не більше 20 робочих днів. Якщо в терміновому режимі, цей строк становить не більше 10 робочих днів для оформлення паспорту.
Яка вартість адміністративної послуги за ID-паспорт? Знову ж таки, вартість, хочу зазначити, вона визначена законом України про єдиний державний демографічний реєстр, документи, що підтверджують громадянство, посвідчують особу чи її правовий статус. Відповідно до цього закону визначено, що вартість адміністративного збору, він визначається нашим урядом, не виходячи за межі граничної вартості надання адміністративного збору, який складає в регламентному режимі 1/10 суми прожиткового мінімуму трудоздатних осіб терміном на 1 січня календарного року, а в терміновому порядку 0,2 від цієї суми. На сьогоднішній день така вартість, вона визначена в розмірі терміновому порядку 489 гривень, в регламентному режимі 363 гривні. В цю суму входить адміністративного збору вартість паспорта та його персоніфікації, а також сума адміністративної послуги. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Про те, як отримати паспорт нового зразка, зараз говоримо на Українському радіо Дніпро. Гість нашої студії – начальник управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та еміграції Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Юрій Булах та заступник начальника відділу з єдиним державним демографічним реєстром Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Артем Максименко. Пане Артеме, чому не варто зволікати і оформляти ID-паспорт? Чому його оформляти потрібно вчасно? Ну, по-перше, тому що на сьогоднішній день паспорт – це є основним документом громадянина, і громадян просто за законодавством зобов'язаний отримати паспорт по досягненню 14-річного віку. Також, як ми знаємо, звертаючись до будь-яких установ і так далі, для навчання, для подання документів на здання ЗНО тощо необхідно, звичайно ж, паспортний документ. В разі, якщо особа своєчасно не отримає паспорт, це викликає у неї у подальшому певні труднощі. А саме збільшується, наприклад, кількість документів, якщо особа досягла 18-річного віку та не отримала паспорт. Тобто, паспорт оформлюється за результатами ідентифікації особи та перевірки її належності до громадянства України. І такі особи, якщо вони вже досягли там більше 18 років, вони можуть зіштовхнутися з такою проблемою, як то необхідністю проведення процедури встановлення їх особи. Для цього необхідно залучати додатково родичів, сусідів. І ця процедура може затягнутися до 2 місяців. Тобто це викликає певні труднощі. Я б хотів би ще додати до слів Артема. По-перше, в нас ніхто ще не відміняв статтю Кодексу України про адміністративні порушення, 197 про проживання без паспорта, по недійсному паспорту, а також статтю 198 про втрату паспорта. Там передбачені заходи до порушників у формі попередження або стягнення. Міграційна служба зараз не здійснює відповідні заходи щодо порушників. Ці повноваження передані центрам надання адміністративних послуг і органам реєстрації, які безпосередньо здійснюють реєстрацію чи приймають документи для оформлення паспортів цієї категорії осіб. Але на сьогоднішній день ще санкції до порушників діють в адміністративному порядку. Також, повертаючись до тих слів, що сказав Артем про документування осіб, які досягли 18-річного віку, так, особи, які вже мають відповідний вік і надали документи з фотокартками, особу підтверджують на підставі цих документів. Я чому тут акцентую увагу? Ми з вами попередньо говорили про ті зміни, які зараз внесені в законодавство постановою 1109. Так от, там цієї категорії осіб також уряд покращив для них умови для документування, а саме, якщо раніше така особа должна була залучити для підтвердження особи, якщо в неї не було
ніяких документів з фотокартками не менше 3 осіб, то тепер в якості таких осіб можуть виступати їхні члени сім'ї чи родичі. Навіть колишні дружина чи чоловік можуть бути залучені для встановлення. А в якості свідків можуть виступати і сусіди, які підтверджують свою особу документами, які підтверджують особу заявника, і документи, які підтверджують сусідство, саме довідки про реєстрацію місця проживання. І якщо раніше ми залучали до свідчень повнолітніх осіб, то тепер змінами цієї постанови можуть залучатися вже громадяни у віці від 14 років, які документовані відповідно паспортом громадянина України. Наскільки захищений ID-паспорт? Я хочу сказати, по-перше, ступінь захисту його більше самими захисними якостями, які в нього вмонтовані, визначені вони технічними характеристиками. Ступінь захисту ми не можемо визначати лише наявністю тих якостей, які внесені технічно саме в бланк паспорта. Так як наші гроші, наприклад. Так? Ця ж справа в тому, що дані про особу, вони вносяться в єдиний державний демографічний реєстр. І при зверненні до будь-якого органу можна ж перевірити, на кого саме ці дані видавалися. Чи є зміни в документі? І чи це на цю особу він видавав, чи ні? Наприклад, якщо взяти паспорт в формі синьої книжечки, до речі, те, що я забув сказати, оці всі зміни, вони стосуються саме видачі паспорта в формі ID-картки, тому що синя книжечка на сьогодні вона може видаватись лише по рішенню суду на умовах, визначених у порядку Міністерства внутрішніх справ, тим особам, які за якимись своїми сповіданнями відмовляються чомусь отримувати паспорт нового зразка. Так от, синя книжечка, вона документ, який має лише форму про видачу, та заява, яка видавалась, знаходиться лише в тому органі, де видавали, і потім вони передавались на зберігання. Я зараз не буду на цьому зупинятись, але, скажімо, коли людина, яка документована паспортом зразка 94-го року, наприклад, мешканець тієї ж Дніпропетровської області, зараз поїде на відпочинок чи на лікування в іншу область, чи хто до Києва, Харкова чи Львова, і якимсь чином залишиться без документів, він свою особу підтвердити не зможе, і, відповідно, ніхто ж його там так не документує. Якщо вже громадянин України документований паспортом в формі ID, не тільки він може звернутися до будь-якого органу для отримання паспорта, але це набагато спрощує процедуру його документування, тому що людина буде засвідчена зразу ж завдяки даним єдиного державного демографічного реєстру і буде там за місцем знаходження документовано. Карантинні обмеження вплинули на роботу адміністративних послуг вашої служби? От зараз Дніпропетровщина, ми знаходимося в червоній зоні. На мою думку, звичайно, вплинули, але не в гіршу сторону для людей, по відношенню до людей. Тобто, прийом ведеться, звичайно ж, у рамках карантинних обмежень з використанням певних встановлених обмежень. Але це лише на пользу для людей. Також вважаю, що умови покращені для людей та можливості громадян щодо оформлення та отримання паспорта. На період дії карантину для отримання готового паспорта особа може звернутися до будь-якого територіального підрозділу міграційної служби по всій території України. Тобто, якщо, наприклад, особа оформила в Дніпропетровську собі паспорт, але з якихось певних своїх обставин поїхала до іншої області, наприклад, і знаходиться там, і якщо паспорт вже виготовлений, вона може звернутися до будь-якого територіального підрозділу міграційної служби, і цей паспорт у період дії карантину може бути пересланий для отримання нею за місцем фактичного проживання, перебування. Я можу додати до цього, що дійсно на початку карантинних обмежень люди більш суб'єктивної причини стали менше звертатись за оформленням документів. Потім, починаючи десь приблизно з травня місяця цього року, ця тенденція вона змінилася, і ми почали людей документувати в принципі в звичайному режимі. Єдине, чим
вплинула на нас пандемія і карантинні обмеження, це більше, скажімо, на роботу підрозділів не з приводу прийняття чи не прийняття громадян, а з того, що більше почали боліти не лише громадяни, а й наші працівники. Ну і тут, користуючись нагодою, я б хотів би звернутися до наших слухачів, щоб вони все ж таки дотримувались протиепідемічних норм, які зараз встановлені, щоб користувалися захисними засобами, тому що це впливає негативно не лише на їхнє здоров'я, а й на здоров'я наших працівників. Треба про це теж пам'ятати, що ми живемо серед інших людей, і треба здоров'ям своїм, своїх близьких, оточуючих, все ж таки піклуватися і берегти його. Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Нагадаю, сьогодні ми говорили про нові правила видачі ID-карток, і гостями нашої студії були начальник управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та імміграції Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Юрій Булах та заступник начальника відділу з єдиним державним демографічним реєстром Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Артем Максименко. Це була програма «Тема дня». У студії працювали ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сухач, інженер Максим Гейко. На все добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».